У Рівному обговорили реконструкцію авангарду. Розмови про реконструкцію авангарду тривають вже довгий час. Рівнянам представляли різні проекти щодо цього, а влада обіцяла виділити кошти. Проте наразі стадіон знаходиться в поганому стані. Сьогодні спортсмени звернулись до міської влади з проханням замість центрального входу у стадіон облаштувати комплекс, по якому матимуть змогу тренувати, зокрема, легкоатлети. Раніше стадіон був у спільній власності Рівненської обласної і Рівненської міської ради. Однак у минулому році місто стало єдиним власником авангарду. Двом бійцям з Рівненщини потрібна допомога. Хлопці підірвались на розтяжці. Під час виконання бойового завдання поблизу села Павлопіль Волновацького району, що на Донеччині, постраждали два бійці з Дубно. 32-річний Микола Римарчук з Дубенської військової частини та 21-річний Степан Ключинський. В Миколи пошкоджена нижня щелепа та сліпе поранення лівого плеча і грудної клітки. Він у тяжкому стані, проте почувається вже трошки краще, почав розмовляти. У Степана сліпе поранення верхньої третини правого стегна. Обом бійцям потрібне дороговартісне лікування. Сім'ї просять допомоги всіх небайдуже. Реквізити допомоги зображені на екрані. Герман просить збільшити кількість працівників у ЦНАПі. Кожного дня до міського бюджету ЦНАП приносять 8-10 тисяч гривень. Про це на засіданні бюджетної комісії розповів начальник Віталій Герман. Окрім того, він просив збільшити штат на 18 чоловік. Нам передадуть ще функції реєстрації, видачі паспортів та інше. І для того, щоб надавати ці послуги, нам потрібні нові працівники. Адже навіть такої кількості працівників нам недостатньо, додав Віталій Герман. Депутати змінили механізм нарахування пенсії. Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до статті 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо порядку визначення заробітку для обчислення пенсії. Законопроект депутати підтримали на засіданні сьогодні. Законодавчим актом встановлено для обчислення пенсії враховувати заробітну плату за весь період страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року. За бажанням пенсіонера та за умови підтвердження довідки про зарплату первинними документами або в разі, якщо страховий стаж, починаючи з 1 липня 2000 року, становить менше 10 місяців, для обчислення пенсії також враховується заробітна плата за будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд за 30 червня 2000 року незалежно від перерв, повідомляє прес-служба Верховної Ради. Указ про демобілізацію четвертої хвилі набув чинності. Указ про звільнення в запас військовослужбовців четвертої хвилі часткової мобілізації набув чинності. Відповідно, з лав армії звільнять 45 тисяч військовослужбовців, яких призвали указами від 21 липня 2014 року та від 14 січня 2015 року. Як відомо, указ про демобілізацію президент Петро Порошенко підписав 25 березня. Водночас міністр оборони Степан Полторак у лютому повідомив, що завдяки збільшенню кількості контрактників у разі прийняття рішення про чергову хвилю мобілізації, план буде істотно меншим, ніж раніше. Порошенко заявив Саквареліце, що відставку з ним не угоджували. Екс-прокурор Одеської області та екс-заступник генпрокурора Давид Саквареліце у вівторок був на зустрічі з президентом Петром Порошенком, який запевнив, що звільнення Саквареліце з ним не угоджували. Про це екс-прокурор заявив під час брифінгу. Як відомо, генпрокурор Віктор Шокін звільнив Саквареліце у вівторок. Цьому передував тривалий конфлікт між обома чиновниками. Саквареліце стверджував, що Шокін, зокрема, перешкоджав розслідувати справу діамантових прокурорів. Додамо, що сьогодні депутати відправили відставку генерального прокурора України Віктора Шокіна. Поблизу кордону Німеччини та Польщі стався потужний вибух, є постраждалі. Польському осинові дальньому стався вибух на яйці з фейерверками на місцевому ринку. Вибух стався близько 13:00. В результаті вибуху, причини якого невідомі, спалахнула пожежа у центрі ринку. На місці працюють 16 пожежних бригад. За попередніми підрахунками пожежників, поранення отримали 8 осіб. Один з поранених перебуває в важкому стані, двоє непритомні. Повідомляється, що швидкі продовжують прибувати і поранених може бути більше, оскільки частина людей могла дістатись лікарень самостійно. Наразі робота прикордонного переходу Хоенвудсен німецького боку блокована. Індія повністю перейде на електричний транспорт. Вже до 2030 року уряд Індії розраховує перевести країну на електричний транспорт. І для цього влада розробляє програму, після реалізації якої у громадян з'явиться можливість оформляти кредит на електромобілі і при цьому не платити початкові внески. Причому розплачуватися вони будуть грошима, які витрачали б на бензин. Відомо, що країна знаходиться на 6-му місці по споживанню нафти, але при цьому в країні видобувають лише чверть необхідного палива. В основному його імпортують. Мігранти побилися з поліцією на кордоні Греції і Македонії. На кордоні Греції та Македонії у вівторок дійшли до сутичок мігрантів з поліцією. Сутички спалахнули після того, як десятки мігрантів і біженців заблокували залізничні колії на півночі Греції, вимагаючи Македонії відкрити кордон. Вони, зокрема, поставили намети на залізниці, яка поєднує грецький порт Пірей з більш північними європейськими містами. Поліція намагалась розчистити колії, коли мігранти почали закидати її камінням. При цьому правоохоронці намагалися затримати одну з протестувальниць. Грецька влада в останні дні робить спроби евакуації стихійного табору мігрантів біля селища Ідоме, намагаючись розселити людей у притулки. Більшість мігрантів відмовляються виїжджати, сподіваючись все ж перетнути кордон.